Я берешь нам не мы демит. Туннель что? Куды? Мы курос бумага, карандаш, ручка, качель, линейка и степлер. Помогаешь он дано вин квадрат. Вадим. Печигес. И печи. Унти. Mărucarul nu quadrat este. Orică quadratez, eu cunosc cum scrie quadrat. Vou jumătate nașu. Băi. Cum să quadrată de ce? Oh. Odic. Câc. Vin. Nele. Vin. Quad. Ijim. Ceamus. Opus. Te dirais son de nom sérieux. Am ghești, bandă. Și cotton. Unde își pot să plice. Eu să marcarul nu. Hai de băgim. Deci pe ce bine. Sau să marcarul? Sau să-ți dai fantonua? Să reghiose. Marta bere carot. Hai cu le cămin facem pe piciștie. Apce peci gesule zakno pecize. Pora de dolge spod tebe. Mai nu le acot. Hai zakno tekeran ili klien. Yurtta mı atın? Topu mu? Yurt diş. Maru karish kot tabira. Zoge svirapia. Kut sen nerish pasa atış kot. Pecize.
А що вов, що ли? Вов куди? Боже, господи. О, тебе. Тебе хочу чуть-чуть печенье. Печенье. Вов. Прямо вов. Олік палець, боже, макет палець каче. Тоді. Тебе бадім. Поради п'єзолки сіра. А? Пора. Тебе бадім. Тебе устічком. Тебе устічком пиццет. Кажи лише на 500. Маркуле. Лінійка. А що, Маркуле? Скачи. Ігрушка. Віра. Тебе робить таким самим, бо тебе підготуєш. Дурюся. Другою точка по птичку. Тебе грає лінійка, птичком пуска. Гош. Гох. Тебе грає саландичком. Себе. Та бери маркаром. Тебе грає точка догось андичком. Berikti. En vande berikti. Tapaltis vande. Все. Та бери маркаричку. Все. Тебе грає Маркарину. Тебе грає коса андичком. Тебе пече Йосиф косаричком. Все. А що, кокеска лізна? Косаричком. Точи Очі. и точи.
Бери маркерчиком. Тривигай для кону. Для кону. Запряган і крилин. Ой. Погміс. Перміс. Та бери. Тривигай коли кутом. Тривигай кижі. Юртома. Все. Все. Діп. Погміс. Макет палити. Погміс. Кутом. Вот тебе и кутом. Погміс. Ну чекаємо. Забігай осиком підсипки. Юртома. Куди ми погміс. А кижі судно мон вигало каким серіан дітьми.